усім, це Суспільний мовник Дніпра і ранковий коктейль. Сьогодні ми на місці професій. Обираємо для себе нову професію, шукаємо нові горизонти. Але тут Суспільний мовник Дніпра представляє професію ведучий прямих ефірів. Так, ведучий прямих ефірів. Сьогодні загалом на фестивалі представлено більше 120 професій. І давайте ж почуємо, що діти нам розказують про свої професії та про нашу зі святою професію ведучого і журналіста. 1 червня у Дніпрі відбувся щорічний міжнародний профорієнтаційний фестиваль «Місто професій». Діти віком від 2 до 17 років мали унікальну можливість спробувати на собі понад 50 професій та в ході фестивалю вже визначитись з майбутньою спеціалізацією. Є мета, яку всі начебто бачать і розуміють, і всі вважають, що ми займаємося профорієнтаційною діяльністю, хоча особисто для мене тут все набагато глибше. І горизонтально, і вертикально. Я придумала такий термін, що ми формуємо націю свідомого вибору. Про що це? Є статистика, що 52% людей, які закінчили вищі навчальні заклади, не працюють за спеціальністю. Наша мета, щоб було якомога більше людей, які займаються улюбленою справою. Чому це важливо? Ви, мабуть, і по собі знаєте, що коли людина займається тим, що їй подобається, вона цю роботу завжди буде робити дуже якісно. І як результат, коли ми якісно займаємося улюбленою справою, ми в результаті отримуємо якісний інтелектуальний чи виробничий продукт. І навіть якщо з 5000 дітей, які сьогодні завітають в Дніпрі на місто професій, 10% з них виберуть улюблену справу, ми отримаємо 500 висококласних фахівців. Я вважаю, що це дуже вплине на економіку нашої країни. На вході до імпровізаційного містечка «Міста професій» діти отримували спеціальний паспорт фестивалю і вже з цим паспортом влаштовувались на роботу. Серед представлених професій цього року – і лікар, кінолог, лісоруб, мікробіолог, журналіст, ведучий прямих ефірів, рятувальник, захисник землі, тренер з бойових мистецтв, працівники митного контролю, а також професії програміста, історика, математика, актора, підприємця, перукаря, майстра з манікюру, візажиста, офіціанта та флориста, а також багато інших цікавих професій. Тож, доки Настя спілкується з ідеологинею проєкту, я йду рятувати світ. Традиційно біля рятувальників черга з діточок. Ми предоставляємо дітям імпульсне ружьо. Для начальної стадії ми надаємо дітям можливість спробувати імпульсну рушницю, яка застосовується на початкових етапах пожежогасіння. Щойно зайнялося полум'я, ми можемо за допомогою цієї рушниці, за допомогою повітря під тиском та води погасити пожежу на початковому етапі. Ось у нас тут знаходиться імпульсна рушниця на 40 пострілів. Саме рятувальники першими виїжджають на місце аварії чи пожежі у метро, метробудуванні чи у кар'єрах. Та першими надають допомогу людям, які опинилися у біді, витягують з-під завалів. За допомогою респіраторів, яких вистачає на 4 години у загазованій місцевості, вони рятують життя. Так і є небезпечна. Це ж і пожежі, і загоряння. Будь-яка ситуація, де може загинути велика кількість людей. Усюди ми беремо участь. Не дивлячись на таку високу небезпеку, родина рятувальника підтримує його у професії. Навіть донечка Міроша, який на сьогодні 17 років, бажає продовжувати здобувати освіту за стопами батька і бути рятувальницею. Поруч із рятувальниками довжелезна черга до пожежників. Усі бажають спробувати загасити полум'я власноруч. Професію представляємо пожежного, показуємо дітям. Сьогодні ми демонструємо професію пожежного, демонструємо, як треба гасити пожежі, як ми одягаємося у робочий одяг, як ми працюємо, щоб діти і дорослі розуміли принципи нашої роботи. Олександр зізнається, прийшов у цю професію, тому що подобається допомагати людям. Наголошую, якщо не я, то хто? Розуміє усю важливість та відповідальність цієї справи. Важливо, тому що це пов'язано із життям людей. Звичайно, бувають виїзди рятувати кішечок і собачок, але в першу чергу це люди. Усі мають розуміти та знати принципи пожежної безпеки, що пожежа – це дуже небезпечно, це вогонь, це дим, у найгіршому випадку можлива смерть. Швиденько навчившись одягатись, доки горить сірник, та пройшовши курс молодого пожежника, ми відправились освоювати курс з айкідо. Для того, щоб стати тренером або інструктором,
Для того, щоб стати тренером чи інструктором, спочатку треба отримати особисту майстерність. Тому ми запрошуємо усіх дітей, які приходять на свято, спробувати. Спочатку зайти на татамі, походити, спробувати техніки, спробувати перекидання. Тому що найчастіше діти, які приходять займатися єдиноборствами, вони не знають, що це і як це. Дуже важливо тут прийти і спробувати для того, щоб прийняти рішення, хочуть вони цим займатися чи ні. В кіно айкідо і бойове мистецтво – це одне, а реальність зовсім інша. Тому ми даємо можливість реально спробувати на собі. У нас діти та дорослі, ми показуємо техніки, показуємо падіння. Вони пробують і приймають рішення, бути чи не бути. Для усіх мам та татусів одразу поцікавились, зі скількох років краще приводити на бойові мистецтва хлопчиків та дівчаток, а також що дають заняття з айкідо дитині. Айкідо ми починаємо з 6 років, ми до 6 років готуємо. Айкідо ми розпочинаємо із 6 років. Із 6 років готуємо, в принципі, можна із 4 років розпочинати. Це загальна фізична підготовка, це акробатика, це падіння та перекидання. І вже із 6 років повноцінне навчання. Дуже концентрує, дуже розслаблює, робить дітей добрими, відкритими, дуже стійкими і найголовніше, коли падають, не ламають собі руки. І, звичайно, навички самооборони. Хоча ми завжди говоримо про те, що не потрібно битися, потрібно вміти уникнути цього конфлікту. Ми навчаємо саме таким речам. Доки брали інтерв'ю, залунала сирена. Це пожежники рятують діточок від неймовірної спеки у цей день плюс 33 градуси, а також демонструють свої можливості підростаючим рятувальникам. Після купання під імпровізаційним дощем, трохи охолонувши, стали у чергу до поліцейських. Адже після Доржа Бату його Франческе, володарки офіцерського жетона, і собі захотілося трохи наблизитись до цієї професії. Усміхнений Віталій з радістю нам у цьому допоміг. Ми сьогодні представляємо професію патрульного поліцейського, розповідаємо, які особливості роботи патрульного, які спецзасоби знаходяться в патрульному автомобілі, як вони використовуються, для чого, щоб хоча б за одну хвилину дитина хоча б трошки відчула себе патрульним поліцейським. Патрульні поліцейські – це ті люди, які в перші приїжджають на будь-які ситуації, чи то пожежа, чи то людині стало погано, чи стався якийсь злочин чи правопорушення. Саме патрульні поліцейські перші приїжджають, і тому ми пояснюємо дітям, що насправді це така оперативна робота, і одне з головних, що потребує в роботі патрульного поліцейського, це комунікація з іншими поліцейськими. Як зв'язатись з ними, яку інформацію треба повідомляти в рацію, як треба спілкуватись з людьми через гучномовець. Це все ми зараз пояснюємо дітям на нашому заході. Не лише діточкам, але й нам цікаво приміряти на себе форму патрульного. У цьому нам допомагає той же Віталій. Це бронежилет 2-го класу, він з бронепластиною, витримує, в принципі, найрозповсюдженішу зброю в нашій країні. Це Форт 17, пістолет Макарова, цей бронежилет рятує. В такому бронежилеті патрульні всю зміну знаходяться, тобто 12 годин, не знімаючи. Скільки важить? Вага приблизно 5 кілограмів. Ну, десь відчувається, а так, ми захищені. Що в нас ще може бути? Що в нас ще? Того, що ми демонструємо, це сьогодні палиця гумова ПР-73. Я не люблю цей спецзасіб, але використовується під час того, як люди чинять активний опір, нападають на патрульних поліцейських, хочуть застосувати до них фізичну силу. Такий спецзасіб дає перевагу поліцейському і може будь-якого супротивника за короткий час вивести з ладу. Тобто ПР-73 можна використовувати лише на кінцівках, ним не можна бити по голові, по тулубу, лише по рукам і ногам, але я на тренуваннях відпрацьовували це. Я вам скажу, один удар в ногу, і людині вже не хочеться нічого робити проти поліцейського. Але я сподіваюся, хочу, щоб наше суспільство прийшло до того, щоб такі засоби поліцейськими взагалі не використовувались. А хотілося б, щоб найголовнішим інструментом кожного поліцейського це була мова і комунікація з людиною, щоб вони чули і розуміли звичайну мову. Діти та дорослі, а також ми у захваті від міста професій цього року. Чуємо лише гарні відгуки від мам. Саша,
Минулого року ми не потрапили сюди. Він дуже хотів, сподобалось йому. У дитинстві хочеться одне, а потім усе змінюється. Хочу, щоб вже зараз усе знав і спробував. Ми взагалі другий рік, якщо чесно. Ми вже вдруге на цьому фестивалі. Приходимо сюди, щоб дитинка спробувала різні професії. Він дуже любить грати вдома у поліцейських, пожежників, доктора. А на фестивалі він більш натурально усе це проживає. Взагалі він любить ці професії, потім програє вдома. Мабуть, йому буде легше визначитись із професією надалі. Тож, до наступної зустрічі вже за рік на фестивалі «Місто професій-2020». Впевнені, буде ще цікавіше.